Good morning, my dear children! Let's start our lesson! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему food. А хто пам'ятає, як перекладається слово food? Well done! Молодці! Це слово перекладається як їжа. Так, пам'ятаємо. Food – їжа. Давайте ж пригадаємо також, які слова ми з вами вивчали минулого уроку. Банани будуть bananas. Bananas. Виноград буде grapes. Grapes. Полуниця strawberries. Strawberries. Апельсини – oranges, oranges. Для того, щоб сказати «я люблю банани», ми вживаємо конструкцію «I like», «I like», «I like bananas», «I like grapes», «I like strawberries», «I like oranges». Будь ласка, спробуйте самостійно назвати, які овочі та ягоди ви любите. Thank you! Good job! Гарна робота! Сьогодні ми з вами вивчаємо нові слова. Тому розгортаємо свої підручники. Open your books. Page 90. Сторіночка 90. І з самого верху ми бачимо з вами нові слова. Давайте ж розглянемо, що ми будемо вивчати сьогодні. Це в нас що? Морква, рис, яйця, квасоля. Давайте ж послухаємо, як звучать ці слова англійською мовою. Listen. Спершу слухаємо. Lesson 7b. Vocabulary. Carrots. Rice. Eggs. Beans. А зараз слухаємо ще один раз і тепер повторюємо. Repeat. Lesson 7b. Vocabulary. Carrots. Repeat, повторюємо. Carrots. Carrots. Повторюємо 5 разів. Carrots, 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 carrots. Морква буде carrots. Наступне слово. Rice. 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 Повторимо 5 разів. Rice, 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 rice. Рис буде rice. Наступне слово. Eggs. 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 Повторимо 5 разів. Eggs, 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 eggs. Яйця будуть eggs. І останнє слово. Beans. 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 Повторимо 5 разів. Beans, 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 beans. Квасоля буде beans. Отож, ще один раз повторюємо. Морква буде carrots. Carrots. Рис. Rice. Rice. Яйця. Eggs. Eggs. Квасоля. Beans. Beans. Самостійно, будь ласка.
Назвіть мені англійською мовою, як буде морква. Yes, carrots. Рис. Rice. Яйця. Eggs. І квасоля. Зараз ваше завдання показати пальчиком той продукт, який я буду називати. Отож, будь ласка, покажіть point X. Carrots. Rice. Beans. Well done! Молодці! Зараз переходимо з вами до вправи першої. Exercise 1. Тут в нас іде розмова між Бетті та Роном. Look on the pictures. Погляньте на картинки. Та скажіть, які продукти подобаються Рону, а які ні, дивлячись на картинки. Що ж, давайте послухаємо сам діалог і спробуємо перевірити, чи праві ви були, чи ні. Тож, listen, слухаємо. Point and repeat. I'm hungry. Yuck! Beans and carrots. Don't worry, look! Wow! I like beans and carrots now. Що ж, тепер давайте читатимемо та перекладатимемо. Read and translate. Picture number one. Картинка перша. Що в нас говорить Рон? I'm hungry. I'm hungry. Repeat, повторюємо. I'm hungry. Це значить, я голодний. Ми вже вивчали це слово hungry. Я голодний. Що ж нас далі? Picture number two. Yuck! Beans and carrots. Repeat, повторюємо. Yuck! Beans and carrots. Як перекладається як гидота, тобто те, що вам щось не подобається. Ви говорите як. Beans and carrots. Beans, ми вже з вами сьогодні вивчали це слово, це в нас квасоля. And і carrots, морква. Квасоля і морква. Picture number three. Третя картинка. Don't worry. Look. Repeat, повторим. Don't worry. Look. Don't worry. Перекладається як не засмучуйся. Don't worry. Look. Поглянь. Look. Так, в нас Бетті вирішила все ж таки переконати Рона, так, що це смачно, і вона вирішила викласти таким чином морквочку та квасолю, щоб він захотів її з'їсти. І, як бачите, утворився такий як смайлик. Що ж тепер говорить в нас Рон? Wow! I like beans and carrots now! Repeat, повторюємо. Wow! I like beans and carrots now!
Translate – перекладаємо. Wow! Так воно і перекладається, тобто захват, так, якийсь wow. I like – нагадайте, як перекладається? Я люблю або мені подобається beans, квасоля і carrots – морква now, зараз. Я люблю квасолю і моркву зараз. Now перекладається як зараз. Зараз я вмикну ще один раз аудіозапис. Ви слухаєте та повторюєте. Listen and repeat. I'm hungry. Yuck! Beans and carrots. Don't worry. Look. Wow. I like beans and carrots now. Great job! Чудова робота! Next exercise number 2. Наступна вправа 2. Listen and point to what the people like. Послухай та покажи, що подобається людям. Отож, я вмикаю аудіозапис, ви уважненько слухаєте, а потім вам потрібно буде розповісти, що ж все-таки подобається цим людям. 1. I like rice and carrots. Point. Показуємо, що ж подобається цим людям. Two. I like eggs, oranges, and bananas. Okay, let's listen. Давайте послухаємо. І ще один раз. І перевіримо, чи правильно ви показали. Two. Listen and point to what the people like. One. I like rice and carrots. Перевіряємо на першій тарілочці. I like rice and carrots. Рис та морква. Будь ласка, повторіть англійською мовою, як сказати «мені подобається рис та морква». I like rice and carrots. І морква. I like rice and carrots. Number 2. Друга тарілочка. 2. I like eggs, oranges and bananas. Перевіряємо. Тут що подобається? Eggs, oranges, bananas. Давайте повторимо. Мені подобаються яйця, апельсини та банани. I like eggs, oranges and bananas. Well done! Молодці! Що ж, повторимо тепер вивчені слова. Вам потрібно прочитати початок речення та замість картинки підставити слово. For example, наприклад, я читаю I like і згадую, як буде морква. Carrots. І в мене виходить речення I like carrots. Next, наступне, спробуйте самостійно. Перевіряємо. I like eggs. Я люблю яйця. Number 3. Перевіряємо.
I like beans. Я люблю квасолю. Number 4. I like rice. Yes, я люблю рис. Now open your workbook. Зараз розгорніть своє друковані зошити. Page 68. Сторіночка 68. Exercise 1. Вправа перша. Take your pen or pencil. Візьміть олівчика чи ручку. You should draw a happy face in the circles under each food you like. Ваше завдання – намалювати щасливе обличчя, тобто смайлика, в кружечках під кожним продуктом, який ви любите. Наприклад, якщо ви любите апельсинки – I like oranges. Я люблю апельсинки, тому я малюю тут смайлика. Ось такого, як тут показано. Додаємо оченятка та посмішку, тому що я люблю апельсини. Так само, I like bananas. Я люблю банани, тому я тут малюю смайлика. Будь ласка, поставте це відео на паузу і зараз самостійно намалюйте happy face, щасливе обличчя, тобто смайлика біля тих продуктів, які ви любите. I like. Great! Чудово! Тепер ваше завдання – назвати продукти, які ви любите. Наприклад, I like oranges. Я люблю апельсини. I like strawberries. Я люблю полуницю. I like rice. Я люблю рис. I like eggs. Я люблю яйця. Тепер самостійно назвіть ті продукти, які ви любите, там, де ви поставили смайлика. Ставте це відео на паузу, проговоріть все і потім натисніть на продовження. Ваше домашнє завдання – прописати вивчені слова на сторіночці 90, які ми з вами сьогодні вивчали. Давайте на них ще раз подивимось і повторимо. Це в нас carrots, rice, eggs, beans. Вам потрібно їх прописати в тоненькому зошиті по рядочку. Ось як це я зробила. Carrots, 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 carrots. Морква буде carrots. Наступне рис. Rice, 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 rice. Тобто до кінця рядочка, скільки в мене вистачає місця. Далі яйця. Eggs, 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 eggs. І квасоля. Beans, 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 beans. Я їх прописала по рядочку. Так само ви це зробите в своїх тоненьких зошитках. Для того, аби краще запам'ятати ці слова, як вони пишуться та вимовляються. Отож, бажаю вам всім успіху. Have a nice day. Гарного вам дня. Goodbye, children.